Привіт усім! І сьогодні виходить друга частина, скільки ж гравців отримують в клубі. Сьогодні я зніму, скільки гравці отримують заробну плату у мадридському реалі. Це друге таке відео після Барселони. Ми починаємо приятного перегляду. Let's go! Андрій Лунін, другий номер в мадридському реалі, отримує за рік 2 мільйони євро. А ось основний, беззмінний голкіпер. Реалу Тібо Куртуа отримає заслужені свої 10 мільйонів євро на рік. А ось Хесус Вальєхо, який вже дуже-дуже багато років є дублером спочатку Рамоса, Варана. А зараз вже Алаби, Мілітаго, Рюдігера, отримує 1 мільйон євро на рік. Давід Алаба, який дуже гарно вписався в мадридський клуб, коли прийшов, отримує 18 мільйонів євро на рік. Начо Фернандес, який нещодавно подовжує контракт із Реалом, отримує аж 6 мільйонів євро на рік. Даніель Карвахаль, один з лідерів ветеранів та один з капітанів Реалу, отримує свої заслужені 7 мільйонів євро на рік і де навіть зараз вже суперветеран Карвахаль продовжує грати на високому рівні. Дермі Літа, один з лідерів оборони Реалу, отримує 7 мільйонів євро. На ріки за останні два сезони Мілітао дуже сильно спрогресував і вже може катеритися як один з найкращих захисників світу. Ферланд Менді, якого останні роки дуже сильно мучують травми, отримає 7 мільйонів євро на рік у Мадриді. Альваро Дреосола не зміг виправити свої очікування, коли Реал його у 2018 підписував. 6 мільйонів євро саме така заробітна плата. У Адріосоли це навіть стільки ж скільки отримує легенда Начо. Антоніо Рюдіґер, один з найкращих захисників світу у Мадриді отримує 15 мільйонів євро. Едуарду Камавінке, який дуже сильно спрогресував за цей сезон, вже зіграє і в лівому флангу захисті, і в центрі півзахисту уже супер універсал, отримує 7 мільйонів євро на рік. Дані Себаліос отримує у Мадриді тільки 2 мільйони євро на рік, але вже регулярно виходить на поле в кожній грі хоча б із заміни. Федеріко Вальверде в цьому зоні просто мотор мадридського реалу. Він заробляє 7 мільйонів євро на рік стільки ж, скільки і Камавінга, і Мілітао і Карвахаль. А ось Лука Модрич, капітан та лідер Мадриду, отримує 16 мільйонів євро на рік. І продовжує у свої роки проводити по 50 або по 60 матчів за сезон. Просто браво! А ось Орлен Чомені, який ще рік назад перейшов до мадридського клубу, не зміг так сильно закріпитися у стартовому складі Мадриду і отримує 6 мільйонів євро на рік. А ось Маріано Діас він, хоч і пішов із мадридського клубу, але домініканський футболіст отримував 6 мільйонів євро. На рік і сьогодні я вам ще розповім про всіх гравців із Реалу, які пішли з клубу. Тоні Кросс у Реалі отримує свої заслужені 18 мільйонів євро на рік. Родріго Гоес отримує у Мадриді аж 6 мільйонів євро на рік. Це ровно стільки ж, скільки і Чомені, і Маріано. Вінісіус Джуніор, як на мене, зараз, один з найкращих футболістів. У світі отримує заслужені 17 мільйонів євро на рік, і після того як Карім Бензема пішов із Реалов Венісю стане 100% лідером мадридського клубу. Рім Бензема, екс-гравець вже Реалу, отримав 20 мільйонів євро на рік у королівському клубі. До речі, Бензема вже гравець Аль Ітіхаду. Якщо ти хочеш знати всі, всі футбольні новини, то підписуйся на мій телеграм-канал. Там щодня виходять свіжі футбольні трансферні новини і підписуйся на мій Ютуб канал. Де Назар отримав у реалі аж 26 мільйонів євро на рік. Це найбільша заробня плата. У клубі в минулому сезоні. Марко Осенсіо, який теж офіційно пішов із Реалу, і пішов він у Пари сан жермен у Мадриді отримав 8 мільйонів євро на рік. Лукас Васкес отримує у реалі аж 7 мільйонів євро на рік. Це саме стільки ж, скільки отримує Фриланд Менді, Едер Мілітао та Дані Карвахалі з Едуардою Камавінгою. Карло Члоці у Мадриді отримує свої заслужені 10 мільйонів євро на рік. На цьому в мене все. Тому, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій YouTube канал, та також підпишіться на мій телеграм-канал, там всі-всі футбольні новини. Слава Україні! На все добре! Побачимось в наступних відео. Це буде вже дуже-дуже скоро. До побачення!